Доброго здоров'я, друзі! Візит по ожини. Ожини – це хороші ягоди, ягоди, які дарує природа. І ці ягоди також, як і малина, є досить хороші у використанні в медицині. Так що сьогодні рушаю, прийшов вже на місце майже. Зараз покажу. Через таку галявину кропиви треба пробиратись до місця призначення. Тут є кропива рівна зі мною, навіть вище мене. Але зато буде результат. Попереднього разу я узбирав десь 3 літри. Я йшов так на пробу, чи щось з того буде. Ну, вийшло хороший джем. Ще, в принципі, не пробував, але джем вийшов супер. Зараз хочу назбирати також, напевне, на джем, і заодно зроблю або ожинове вино, або наливку. Що краще з цього вийде, побачимо. Ну, досить того, рушаємо в ожинник. Хочу сказати, що от іменно збирання ожини не так-то все просто, тому що ожина, як сама рослина, вона колюча і досить колюча. Якщо ти вже вчепився десь за гілку, все, вважай, що вона за тобою вже потягнеться. Ну, одним словом, рушаємо. Так, друзі, я на місці. Ось, показати пару днів тому я тут зривав ожини, але дивіться. Ось вона краса. Краса ожинова. Супер. Того разу я з цих 3 відеречок зробив 2 літри джему. Вийшло. Непогано, можна сказати. Ну і плюс кастрюля або баняк компоту хорошого. Вдома, чесно кажучи, не було, була змога, але, напевне, більшість того, що була малина вдома, не ходив ні по ожину, ні по що. А тут, бачите, є шанс і до того, що ожина досить. Бачите, супер. Так що, друзі, продовжуємо збір. Цю тару, яку я мав, я заповнив. Ось, бачите, заповнена вся тара.
дикий урожай. Ну що, відправляюсь додому. Буду мудрувати щось з цього зробити. Вам хорошого настрою, не хворійте і будьте здорові. До нових зустрічей. Так, друзі, привіт. Ну що ж, продовжуємо, можна сказати, вже нову історію. Значить, придбав бутильку на 10 літр. Перебрав вже ожину, 5 літр. 5 літр піде ожини на 10-літрову бутлю. Значить, рецепт буде, я точно не знаю, думаю, що це буде вино або настоянка, щось одно з двох. Ну, може, швидше всього вино. Вино довгої витримки, якщо так. Це буде 5 літр ожини. Значить, що, ми її перебираємо, промиваємо під краном протічній воді, просушуємо, це все розминаємо і відправляємо наш бутик, додаючи чистої, хорошої питної води 6 літр, 5 літр ожини, 6 літр води, ну і потім вже буде 3 кг цукру на це все, 500 грам меду, ну і подальше це все буду показувати, ну що тут можна сказати, набираю от таке серце в душляк, як у нас кажуть. Ожину, включаю холодну кипячну воду і просто її промиваю. Поки вода не піде вже чистою. І процес цього миття. Ну так більш-менш. Так. І що, тоді вже включимось, як це, цю всю справу будемо засипати в бути. Процес – це давлення ожини. Я буду давити рукою, тому що ступні дерев'яної нема. То було би нормально дерев'яною ступною робити. Але так, буду робити це руками. Таким чином. Просто півре. Маємо 5 літр, 5 кілограм ожини. Ах, запах чудовий. Відправляємо бутильку. Так, друзі, засипаю рідину в нашу бутильку. Все заливаємо, все купляв воду, щоб вона була чиста, прозора. 6 літр води є. Значить, я дав 5 і ще йду за літрою. І це ставимо. Все в темне місце. Без цукру, без нічого. На 4 дні. Доброго здоров'я всім, друзі. Ну що ж, пройшло 4 дня. З того моменту, як я залив дві бутильки водою з толоченої ожини. Ну що ж, результат. Який можу сказати? Ось так виглядають бутильки.
це 8 літр, це 10 літр. От видно, як ожина сама піднялась вверх, відділився сік від ожини. Ну і що, сьогодні буде така процедура, я буду проціджувати цей сік, відділяти сік від м'якоті. І м'якоть буду ще раз проколочувати і заливати ще водою на 6 годин, залишувати стояти. Ось так. Після 6 годин відстою, опять же, проціджуємо, очищуємо від м'якоті. І тоді вже цей сік чистий з тим соком, розбавляємо цукор з медом і ставимо на бродіння. Ось так. Така буде сьогодні процедура. Ну, я ще раз кажу, сьогодні буду це все прочищувати, проціджувати і ще раз м'якось ставити на 4 години, на 6 годин на відстій. І тоді вже ту воду, ту м'якось ще раз проціджувати. Змішувати з цукром, медом і змішувати з цим соком. І тоді вже завтра, в неділю, поставлю, повністю закоркую все в бутлі для бродіння. Ось так. Ось так виглядає. Покажу зблизька. Сік. От бачите. Ці всі дні вони стояли накриті ось так, 4 дні без попадання сонця, накрити, стояли в куточку. Ну, потім покажу все, як я буду це прочищувати, проціджувати. І далі процедуру, яка буде йти одна за другою. Тут все слово. Ось так. Дві марлини ще на друшлях. І скріпив їх резинками, щоб воно не потаїлося. Що ж, наливаємо нашу першу бутику. Більше. Не знаю, як воно піде, але пробуємо. Я так зрозумів, це в мене мало часу, тому що довго воно буде просочуватись, аж скільки з цього вийшло соку. Переливаю ще цю бутику. Відливаю соку, десь, може, з 3 літри, і даю туди цукор. Так, в каструлі є мітка, по ній буду орієнтуватися. Яким чином буду робити? Буду робити так, як колись вдома робив вино. Цукор розводив у соці
але чуть-чуть його підігрівали, щоб цукор швидше розтанув, щоб не мішати довго. Це я діло підігрівав на газі. Так що зараз ставлю це на газ, висипаю сюди 3 кг цукру на 10 літрів. 3 кг цукру і баночка меду 500 грам. Доводимо його до кипінку, просто щоб розтав цукор. Все. Приливаємо наш уже розведений сік до остального суку. Бачимо, що в нас вийшло, можна сказати, 7,5 літр вина. Не знаю, чи буду ще, може просто вижму ще цього соку, чуть-чуть ще добавлю. І все, більше не потрібно, тому що воно буде грати, щоб було місце, куди вино підніматись, тому що буде піна, буде шума, вся нечисть, коли буде грати це все, тоді просто шкода, що воно вийде назовні. Так що більше, мені здається, що не потрібно. Це ще вижму, може чуть-чуть, а може ще з цього всього, що вижму, ще може зроблю невеличку банку, тому що там же так само, напевно, буде. Що ж? Так, бутильки я зарядив, хочу показати вам, які йдуть спеціальні кришки разом з бутлею. Я купив ось така кришка, бачите, це дозатор, дві штучки я взяв, ну в упаковці вони йдуть, разом з корочкою. І така кришка, вона зразу йде, також є це, що закривається кришкою, кришка йде зверху. І також ручка до самої бутильки, можна ще нести. Значить, що ми запихаємо наш корочок. Кришку. Ну, звичайно, я обліплю ще його, щоб не пропускав він. Все ж таки повітря, хоча він туго заходить. І закриваємо нашу бутильку. Так. Зразу наливаємо водичку. Ну що ж, вино в очікуванні бродіння. Закорковане. Тоді будеться чекати результату. Коли вже вино відбродить, відстоїть, побачимо, яке вийде вино, якого смаку, якої якості. Ну, в описах тільки можна читати, що воно дуже ароматне і класне.
надіюсь на то, що так і буде. Так що дві бутельки вина чекає свого часу. Здоровечка всім, друзі. Ну що ж, ось і всі процеси вина, бродіння і до того, як воно появилось тут в бокалі, пройшов, що хочу сказати, ожинове вино. Ось подивіться, як воно виглядає. Ігристо, яскраво, прозоро. Таке має бути вино, яке вже простояло певний час в бутлі. Сказати, вино достигне і можна його куштувати, смакуючи аромати ожини. Ну що ж, друзі, за ваше здоров'я, не хворійте і будьте здорові!